З Днем пам'яті і примирення та Днем перемоги привітали очільники області та міста, ветеранів Другої світової війни та учасників антитерористичної операції, що нині знаходяться на лікуванні в обласному госпіталі для ветеранів війни. Кілька років поспіль Поліна Іванівна поправляє своє здоров'я в обласному госпіталі для ветеранів війни. Цьогоріч і День перемоги зустрічатиме тут. Пригадує, на війну пішла у 16 років разом з сестрою, братом та батьком. Батько загинув. А сестра старша, медсестра, вернулася, брат і я, ми вернулися. Оце така наша сім'я. Усі 4 роки Поліна Іванівна прослужила в зенітних військах. Перемогу 45-го зустріла на кордоні Польщі та Німеччини. Той день пам'ятає і досі. Як я не пам'ятаю, ми всі плакали, стріляли, нам начальство дозволило стріляти. З радості, сльози радості, плакали всі, всі кричали. Нині в госпіталі лікуються не тільки ветерани Другої світової, а й учасники антитерористичної операції. Серед них кіровоградець майор Сергій Лещенко. Він добровольцем пішов захищати Україну у 2014 році. В Кіровограді наш батальйон формувався, 17-й батальйон, 28-го. Апреля. Вот. У нас набрался батальон, и мы поехали в Мелитополь, потом Луганск, Донецк и в Майорске получил ранение. В сердце и в ногу. Сердце достали, а с ноги не достали еще. Напередодні свята ветеранів та вояків відвідали та привітали з Днем перемоги очільники міста та області. Сергію Лещенко вручили орден «За мужність 3-го ступеня». Дякую за службу, вітаю вас з високої державної нагороди. Спасибі вам за все. Служу народу України. 70 років тому, коли наше старше покоління захистило Україну від коричневої чуми і дала можливість своїм дітям, онукам жити у вільній країні. І сьогодні, коли на нашу землю також прийшла біда, то молоді хлопці, сьогоднішні наші герої, зброю в руках, уже 2 роки боронять свободу і незалежність нашої землі. Після урочистої частини Сергій Кузьменко та Андрій Рекович відвідали палати ветеранів та учасників АТО і особисто привітали захисників зі святом. Ті молоді хлопці, які по 18, по 19 років сьогодні відстоюють нашу незалежність в зоні проведення антитерористичної операції, це дійсно герої. І вони достойні діти своїх батьків і достойні внуки своїх дідів. Майор Сергій Лещенко сподівається, що він, як і його дід 70 років тому, зробив все можливе для перемоги в нинішній неоголошеній війні. Мій дідусь воював. Вот. Отец тоже воевал. И так получилось, что я. Вот. И для меня это больше ихний праздник, чем мой. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, День за днем. Тепер зі світлом. У Кіровограді на вулиці Завадівській вперше за часи її існування з'явилося освітлення. За бюджетні гроші встановили 28 сучасних світильників тернопільського заводу «Шредер». Вартість одного такого світильника – 1600 гривень. Термін експлуатації – 25 років. Вмикаються вони о 20-й і світять до ранку. Всі лампи економні, переконують спеціалісти. Кожен світильник споживає 23 Вт. Це дуже маленька потужність. Вся загальна потужність 800 Вт. Щоб порівняти, 800 Вт – це навіть менше, ніж ваш утюг домашній споживає. Тобто утюг 1 кВт, а це 0,8 кВт. Ми задоволені, дякуємо нашому Андрію Павловичу за те, що він нас от прямо в нас одобрив, що ми тепер бачимо, що в нас тепер світ, що можуть тепер і діти, і старі, всі вечором можуть йти, ніхто не буде ні на що обіжатися.